це свято родини, це свято сім'ї, це свято нашого генетичного коду українців в цілому. Ось уже 13-й рік, як в місті Борщеві відбувається фестиваль фольклорно-мистецький, який прославляє славетну борщівську вишиванку. Дуже важливо, щоб ми, українці, берегли це, щоб ми примножували, пропагували, тому що це нам передалося від дідів, прадідів, ми це маємо передати своїм дітям. І дуже добре, що в цьому краї шанують ці традиції. Тут популяризується народна, автентична, самобутня культура нашого краю. Фестиваль є тим майданчиком, де люди можуть приїхати до нас, побачити, як жили люди колись, в чому вони ходили одягнуті, які були звичаї. Це мій рідний край, дуже приємно згадати, повернутися в рідні краї, побачити дуже багато знайомих людей. Такі фестивалі мають відбуватися, це йде пропагування вишивки, не дається забути нашу історію. В рамках цього фестивалю 17 старостинських округів, які входять до Борщівської територіальної громади, будуть представляти свої автентичні вишивки, а також частувати гостей смачним борщем, пампушками. Борщ різний. Борщ і варений в печі, і герметично варений, там який тільки господині не презентували. Найкращий борщ сьогодні в Борщові, це 100%. Ми, борщов'яни, стверджуємо, що наш борщ найкращий в світі, ми його любимо, воно для нас, це наша традиція, це наша культура, це наше все. Борщ є борщ, в кожної господині борщ свій. І тут є можливість їм навіть десь в такому, скажімо так, навіть позмагатися в якості приготування борща.